Яке сьогодні свято у 13-й школі ліцеї Тернополя знають навіть учні початкових класів. Сьогодні свято – День вчителя. Ми вітали вчителів, ми вітали, дарували цукерки, квіти. Кожного року приходить це свято. Свято таке незвичайне. Свято, яке створює для нас наші діти, створює своїми усмішками, своїм надзвичайно теплим ставленням до нас. У школі-ліцеї номер 13 День вчителя відзначають незвично. Педагоги та учні міняються ролями. Старшокласники на один день і самі стають директором, завучами і вчителями. Сьогодні ви вчили, як підготувати комп'ютер до роботи, правильно? Так! Ми вчили, як включати комп'ютер і як виключати. Новий керівник закладу уже дав свою оцінку колегам. Всі сьогодні працюють дуже відповідально і злагоджено. І кожен дійсно заслуговує похвали. Догани як такої не буде, бо кожен знає, що він має робити, тому у нас все поки що добре за сценарієм. Учні, які на один день стали вчителями, кажуть, зрозуміли, яка насправді складна ця професія. Відчувається, наскільки вчителю буває важко в деякі моменти. І вже для себе робиш висновки, що часом буває не потрібно шуміти на уроках, деколи щось записати. Ну, можна зробити визнак, що вчительська доля не є такою легкою, як нам стається. Надія Кульчицька вже 14 років працює вчителем початкових класів. Вже перші випускники Надії Степанівни і самі стали батьками. Вчителька каже, професія зобов'язує щоразу шукати нові методи роботи з дітьми, іти в ногу з часом. Надія Кульчицька переконує, в її роботі найважливіше – це любити дітей. Найкращий подарунок для мене – це мої учні. Я хочу завжди їх бачити здоровими, красивими і щоб вони жили в мирній Україні. Я не можу без тих усмішок, я не можу без тих розумних оченяток. Правда? Де мої розумні оченятка? Я вдома теж думаю про них, завжди переживаю про них. Вони мої. Хай на 4 роки, але мої. Діти ж любов відчувають і про свою вчительку говорять тільки найкраще. Вона гарна, вона нас не сварить, вона добра до нас, всього нас вчить, ну, вона дуже розумна. Не кричить на нас, додому легке дає, писати в школі легке дає. Для вчителів останній рік був непростий, розповідає директор Руслан Вавричук. Через події в Україні педагоги тепер мають не лише викладати матеріал, а виховувати патріотів і підтримувати школярів. Сьогодні відповідальність лягає інша – це підтримати дитину, допомогти її розрадити в зв'язку з тим, що в нашій школі є діти, які прибули з зони, де проводиться антитерористична операція, навчаються діти, батьки яких були в зоні антитерористичної операції, також діти, яких батьки зараз знаходяться в зоні проведення бойових дій. І попри усі труднощі, школа живе, вчителі навчають і виховують дітей, а в святковий день приймають щирі привітання. Я бажаю щастя, здоров'я, щоб діти їхні були чемними. Щоб наша вчителька гарно прожила. Завжди нас файно вчила. Завжди була щасливою. Щоб вона росла завжди здоровою. Щоб наші вчителі завжди нас вчили. І всього найкращого.